Азнаурі. Сила лева в тобі. Верховна Рада у першому читанні підтримала проект державного бюджету. Він передбачає індексацію пенсій, збереження субсидій, але пріоритет – безпека і оборона. Парламентарі підтримали більшість пропозицій уряду, однак вносили і свої правки, зокрема проголосували проти підняття зарплат прокурорам. Після цього кошторис відправили Кабміну на доопрацювання. Тож, як наступного року будемо жити за новим бюджетним планом, розповість Олена Чернякова. Найбільше коштів на армію. Кабмін пропонує виділити понад 2,2 трильйони гривень на безпеку та оборону. Це гроші на зарплати, забезпечення і зброю, зокрема власного виробництва. Сума на третину більша, ніж цьогоріч закладали. І вже включає усі потреби, розраховані на 4 квартали наступного року. На відміну 24-го року враховуються потреби Сил безпеки і оборони на усі 365 днів. Решта бюджету – це 1,7 трильйона на соціальні потреби. Наймаже 420 мільярдів на пенсії, субсидії і інші соцвиплати. 210 мільярдів на зарплати медикам та роботу лікарень. Понад 160 – на освіту. Незмінним лишиться мінімальна зарплата у розмірі 8 тисяч гривень, прожитковий мінімум, а натомість відбудеться мінімальна індексація пенсій. У такому вигляді проект бюджету уряд подав до парламенту у вересні. До нього нардепи подали понад 2 тисячі поправок. Загальну вартість у країні, які могли б обійтись у понад 5,7 трильйонів гривень, що перевищує наш загальний бюджет у цілому майже вдвічі. Тому очікувано, бюджетний комітет підтримав лише 5% цих поправок. Дано доручення уряду розглянути можливості повернення реверсної дотації, що дасть змогу органам місцевого самоврядування отримати додатково майже 13 мільярдів гривень. А ще можливість лікарням залишити кошти у банках в своїх регіонах. Також пропонують 2 мільярди гривень виділити на гуманітарне розмінування. Та головна зміна – це ліквідація дорожнього фонду, який наповнюється українськими податками. За пропозицією уряду, майже 43 мільярди, яких мало піти на будівництво доріг. Але Рада голосуванням сказала цьому ні. Ми пропонуємо всі ці власні надходження державного бюджету спрямувати на потреби оборони. Я вважаю, що це є більш правильно, тому що наразі, ще в 2024 році, ми не можемо використовувати кошти міжнародних партнерів на потреби оборони. Усі ці поправки погодив бюджетний комітет. Та у залі сталося те, чого і не чекали. Нардепи не підтримали підняття зарплат прокурорам, як пропонував уряд. Решту поправок розглядали цілу середу. І лише у четвер питання проголосували. Тепер з пропозиціями парламенту проект бюджету надійде назад – до Кабміну. Задача якого – знайти, чим профінансувати усі видатки. Україна розраховує отримати понад 38 мільярдів доларів від партнерів. У цілому за бюджет 2025. Верховна Рада голосуватиме наприкінці листопада. Олена Чернякова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.